1 жовтня кожного року музиканти всього світу відмічають День музики. Цього року музиканти всього світу точно, тому що всі вболівають за Україну. Рік для нас був непростий, і минулий непростий, тому що ковід ускладнював роботу. Цього року війна, звичайно, внесла настільки свої корективи, що це навіть не корективи. Вона додала фарб таких темних в наше життя і наших учнів, що просто шкода і сльози навертаються, тому що ми не можемо так працювати, як би нам хотілося, як потрібно. І дати настільки якісні знання, наскільки ми можемо, і завжди надавали таку послугу високої якості. Учні розкидані зараз наші по всьому світу. Є і в Америці, є і в Германії, і в Чехії. І я вам скажу, не ображаючи музикантів всього світу, що наша освіта дуже-дуже на високому рівні. І ми пишаємося нашою освітою. Ми завдячуємо не лише тому, що там ми такі молодці і надаємо якісні знання. Справа в тому, що держава дуже піклується про учнів всіх мистецьких шкіл, тому що стільки годин навчальних, скільки є в Україні, то не кожна країна може похизуватися. Ця виставка присвячена Дню музики. І на цій виставці ми показуємо малюнки, які дітки малювали ще влітку. Ось, і деякі роботи є, які дітки малювали в кінці минулого навчального року. Так як у нас такий стан в країні, ми не змогли їх показувати раніше. І тепер вирішили все це показати саме на цьому святі. Є тут роботи і молодших класів, і старших класів, і дуже різна техніка. Ми бачимо зверху ось картини, які дітки намалювали старшокласники. Зараз вони навчаються в 5 класі і виконали свої роботи ще влітку. Вони люблять дуже малювати і принесли показати, як вони працювали. Це і олійні фарби, і пастель, портрети, а також роботи молодших класів. Ми готували і аплікації, подарунки для мам, і малювали портрети з маленькими дітками, зовсім маленькими дітками. Їх так і не показували. А зараз ми маємо таку можливість показати, щоб всі бачили саме які освітальні листівки аплікаційні, і портрети мам вони малювали. Кожен свою маму намалював. І також деякі аплікації тут є, і акварелі є. Дітки малювали малюнки акварельними фарбами. Багато різних технік. Справа в тому, що дітки в кожному класі вони починають вивчати якусь іншу техніку. І ось коли вони вже досягають якихось певних результатів, їм стає подобатися техніка. І коли їх питаєш, а яку ж техніку найкраще вам дається, що вам більше подобається? І вони завжди відповідають оцю новеньку техніку, тому що вони її освоїли. Ось так і виходить. На наступний рік вони знову щось новеньке освоять і будуть теж любити ту техніку більше, ніж всі інші. Рада всіх вітати в межах
нашої школи Смілянської дитячої. І хочу представити виставку учнівських робіт 3 та 4 класів. Роботи виконані на різну абсолютно тематику. Дітки вибирали і анімалістичний, і пейзажний, і портретний жанр, абстракцію. Діти виконували персонажі в японському стилі. Різними матеріалами. Це і гуаш, і акварель, і олійна, і суха пастель. Наразі ми працюємо олійними фарбами на холсті і виконували на початку війни завдання із арт-терапії, і цим покращили загальний стан емоційний діток, тому що роботи, як ми бачимо, яскраві. Дітки раді, що переживають це набагато все спокійніше, і вертаємося до спокійного, врівноваженого творчого процесу. Жовтня, звичайно, ми щасливі, тому що ми трішечки відійшли від вересневих таких перипетій і хвилювань. Ми вже, так скажімо, включились вже в роботу на повну потужність. І музика, звичайно, нас розраджує, нас, так скажемо, викладачів, тому що сів за фортепіано, послухав музику, вона вже у нас в крові, так скажімо, і душа трішечки розслабляється. Це така терапія і для нас, і для учнів. Музика лікує, музика надихає, і ми дуже хочемо швидшої перемоги наших воїнів, тому що тільки перемога може знову налагодити, як дати можливість жити звичайним, ще кращим, тому що ми, мабуть, такі будемо щасливі після перемоги. Ми залюбки будемо відбудовувати Україну, ми залюбки будемо, не знаю, ну, знову дарувати щастя, але і радість, і знання, але такої якості, які ми, можливо, зараз не можемо надати, тому що все ж таки онлайн. Онлайн. Батьки молодці, всі стараються. Я думаю, Господь з нами, і ЗСУ переможе, і ми віримо, і тільки в краще майбутнє. І ми дякуємо місцевій владі за те, що багато турботи ми відчуваємо. Йде промивка теплової системи, ми віримо, що буде опалення, і багато закупівель, замінюються двері, заряджаються вогнегасники. Тобто все для нашої безпеки і затишку робиться, все, що тільки може влада робити. Тому всім здоров'я, щастя, музики в душі, тепла, щоб мистецтво, ну, завжди було, воно з нами завжди, але щоб ми згадували, кожен з нас згадував, що можна послухати музику, можна почитати книжку, можна хоча б погортати книжку, це теж терапія. Тому всім щастя, здоров'я і сонця, і мистецтва, музики в душі.